Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець Пфіцера «Old Gold». Це розкидистий, невисокий, повільно ростучий чагарник, який у віці 10 років сягає 40 см висоту при діаметрі 1 метр. Хвоя золотисто-жовта у формі голок та луски. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для посадки у малих та кам'янистих садах. Придбати ялівець Пфіцера Old Gold ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва «Будяк.нет». Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!